Верховний суд переніс розгляд справи черкащанина Іллі Новікова. Йдеться про справу понад трирічної давнини. Тоді в ніч на Покрову під одним із розважальних закладів Черкас 22-річний Новіков до смерті забив 29-річного кам'янчанина Сергія Бондаренка. За кілька годин той помер у лікарні. Феміда першої інстанції присудила обвинуваченому 8 років позбавлення волі, та в апеляції таке скасували. Іллі Новікову ухвалили 5 років ув'язнення, щоправда, із випробним терміном у 2 роки, простіше – умовний термін покарання. Опісля прокуратура подала касаційну скаргу. Перше засідання мало відбутися сьогодні. Однак у розкладі на порталі «Судова влада» зазначено, що розгляд перенесли на 24 квітня. Нині участь у справі бере вже Генеральна прокуратура України. Від них до обласного відомства ніяких повідомлень не надходило, тому прокоментувати причини зміни дати не можуть.